Безоглядні старі машини на подвір'ях – явище не нове. Знайти власників та позбавитись від них подекуди дуже важко. Як очистити вулиці від автомотлоху? Дізнавайтеся далі. Ось цю сріблясту іномарку та її сусіда прилаштували на Харківському масиві столиці. Обидві автівки заважають і дратують мешканців сусідніх будинків. Я не знаю, рік, два, я не рахую. Побачимо спущені колеса, биті вікна. Ну, взагалі, всі ознаки того, що вони не експлуатуються. Хоча є номери, є власники. Здається, чого вони мусять стояти на суспільній, на громадській території. Бідкаються й водії, адже дорога і без того суцільні ями. На додачу доводиться об'їжджати і покинутий транспорт. Маневрувати тяжело ночі, особливо, коли їдеш. Якісь люди можуть вибігати, собаки, там діти, машинки якісь виїжджають. Тобто це ненормально. Що я можу сказати? Вибирати їх треба к чортовій бабушці за Київ, де-то пусть, на трасі або де-то стой зробити. Ну не здесь, возле дома, щоб вони стояли. Не мешають і виїхати, і все, особливо зимою, коли сніг і все. Об'їжджаєш, вони дуже сильно мішають. Залишають господарі як легкові авто, так і вантажівки. Активісти ж пропонують власникам автомотлоху паркуватися на платних стоянках. Хоча причини, через які машини роками стоять на одному місці, дуже різні. Киянка Наталя розповідає, їхня вантажівка ГАЗ після капремонту. Відстоюється на подвір'ї вже 7 років. Планували з нею працювати та заробляти, але не судилося. Чоловік став інвалідом другої групи, працювати він не може, роботи знайти не може. Продати ми її також не можемо. Здати на металобрухт потрібні також кошти. Я розумію, що вона заважає все, але поки іншого виходу ми знайти не можемо. Якщо автомобіль має державну реєстрацію, то будь-які маніпуляції з ним у компетенції власників або патрульної поліції. Адже у такому разі навіть ржаве корито залишається транспортним засобом. Відтак, самовільне переміщення – це викрадення. Щоб не нажити проблем, потрібно звертатися до правоохоронців. У профільному департаменті патрульної поліції України на наш офіційний запит поки що відповіді не дали. Національна поліція цю проблему саботує. Просто буквально саботує, вона їх не турбує. Вони кажуть так, злочину нема, порушення нема і взагалі нічого не турбуйте нас через дрібниці. Треба до них звертатися, треба їх примушувати виконувати свою роботу. Простіше прибрати авто без реєстрації. Такі машини належать до елементів благоустрою і зробити це можуть комунальники. Якщо мешканці бачать у подвір'ї якісь транспортні засоби, які не мають знаків державної реєстрації, він може звернутися із проханням, із офіційним проханням до департаменту міського благоустрою або безпосередньо до нашого департаменту. У нас є відповідні майданчики, де ми зберігаємо всі демонтовані нами елементи благоустрою, тимчасові споруди, і в тому числі і автівки. Загалом лише у столиці нарахували майже 600 безпритульних автівок. По країні ж їх тисячі. Відстежити місце знаходження усіх не завжди по силі чиновникам, отже справа за громадою. Катерина Персицька, Валентин Белич, телеканал Інтер.